Головним американським дипломатом і посадовцем номер 3 в ієрархії влади стане людина, чиє коріння у Києві. Він дуже добре знає специфіку нашої країни. Та чи допоможе це нам? Взагалі, чи вигідна Україні команда, яку формує обраний американський президент Джо Байден? Дмитро Анопченко проаналізував можливості кожного з нових топ-посадовців у США. Вже з перших днів на посаді Байден і його найближче оточення планують перекреслити все, що за 4 роки зробив Трамп. Знову відкрити країну для мігрантів, перепідписати міжнародні угоди, змінити правила щодо податків і медицини. Хто ж вони? Люди, яким президент-демократ довірить це здійснити. Ключових осіб назвали цього тижня. Тоні Блінкен замінить Майка Помпео і очолить Держдеп. Лінда Томас-Гріфілд сяде в крісло посла при ООН. Джейк Саліван стане радником із нацбезпеки. Джон Керрі – спецпредставником щодо клімату. І якщо у вас зараз є відчуття дежавю, це тому, що більшість чиновників Байдена – з команди Обами. Трамп жорстко руйнував все, що до нього створив попередник, але тепер бумеранг повертається. І локомотивом змін стане багаторічний помічник Байдена – Ентоні Блінкен. Людина пов'язана з Україною. Американська історія родини Блінкенів почалась просто ось тут, на цьому самому місті. Це Еліс-Айленд, куди прибували всі емігранти. Ну ось, тут просто поруч. Символ Америки – статуя свободи. І тільки уявіть, далекий 1904 рік. Ну, такий самий ранок, так само зимно. І біля цього причалу швартується теплохід. І серед пасажирів є один з Києва – 25-річний мейер Блінкен. Подорож до Штатів тоді була неймовірно виснажливою. Родина Блінкенів із Києва залізницею дісталася до Гамбурга, звідти пароплавом до Лондона, далі кораблем вже до Нью-Йорка. І якщо заможні пасажири з першого та другого класу мали місця у каютах, то всі решта купували палубні квитки. Тобто, де знайшов вільне місце, там і спиш. І вони сиділи в трюмі. На щастя, це вже був той час, коли кораблі стали швидкими. Тож їхня подорож до Нью-Йорка тривала 6 діб. Джекі – найкраща у Штатах експертка з міграції тих часів. Тут, на Еліс-Айленді, в її базі даних 65 мільйонів записів. Але дані про родину майбутнього держсекретаря знайти було складно, бо його прадід назвався іншим ім'ям. Спочатку він був записаний як Мейер, але в Лондоні назвався Максом і далі вже записаний як Макс. Під цим ім'ям він прибув до Еліс-Айленда. Дивні часи. 100 років тому, аби перетнути кордон, не потрібно було не тільки візи, а й жодних документів. З причалу всіх пасажирів приводили сюди. Ви здивуєтеся, але це зал практично не змінився із початку 20-го століття. Тут було близько 1000 людей, і всі вишуковувалися у величезні черги. Ну, ось туди, до міграційних офіцерів, які вирішували їхню долю. Разом із Джекі ми стали першими за всі ті роки, хто серед покритих пилом фоліантів знайшов оригінал записів 1904-го. Примітка – пропустити в Штати і пасажири – Макс Блінкен із сином. І ось звідки помилка у прізвищі. Літеру «I» замінили на англійську «I», і зараз воно звучить як «Блінкен». Історія Блінкених – приклад втілення американської мрії. Онуки Мейера, який приїхав в Нью-Йорк із однією старенькою валізою, згодом вчилися у найкращих вишах США і стали дипломатами. Тож, чи варто питати, як родич іммігранта з Києва Тоні Блінкен діятиме тепер на посаді держсекретаря? І що думає про візові обмеження, мексиканську стіну і політику Трампа? Блінкен формуватиме зовнішню політику разом із Джейком Саліваном. Той отримає посаду помічника із нацбезпеки, це аналог нашого секретаря РНБО. Саліван – колишній співробітник Держдепу і радник Хіларі Клінтон. Був ключовою фігурою у справі щодо ядерної угоди з Іраном. У трійці десіжн-мейкерів і Лінда Томас-Грінфілд, яку Байден вирішив зробити послом при ООН. Це посада рівня міністра. Тож, аналізуючи кадри, експерти впевнені. Новий президент цінує лояльність і оточить себе знайомими обличчями. Байден десятиліттями працював у Конгресі. Він звик до порядку, тож і принесе у владу цей порядок. Коли президент не приймає хаотичних рішень, не визначає зовнішню політику одним твітом. Але є і мінус такого кадрового пасьянсу. Як влучно написав журнал The Atlantic, всі вони можуть навіть старі візитівки не міняти. Байден тасує колоду ще з часів свого віцепрезидентства. А що ви скажете тим, хто впевнений, що це буде просто третій термін Обами? Це не третій термін, тому що є. Тому що світ зараз абсолютно інший, ніж був за часів адміністрації Обами Байдена. Відмінність COVID і необхідність навчитися жити у часи пандемії.
Хто за цих умов визначатиме економічну політику, Байден вирішить наступного тижня. А ось у крісло міністра оборони, чиновника, від якого залежить і майбутня військова допомога Україні, вже мають претендента. Точніше, претендентку. Вперше в історії Пентагон може очолити жінка – Мішель Флурной. Людина, яку в адміністрації Обами вважали прихильницею жорстких рішень і силових сценаріїв. А окрім тієї, є й інші посади, які завжди залишалися за чоловіками, але Байден хоче віддати їх жінкам. Думає про пані на посаді міністра фінансів і навіть глави нацрозвідки. І це вже змінює правила гри в Америці. Ми лише через 10, 20, а то й 30 років зможемо точно сказати, як те чи інше президентство вплинуло на країну. Що робитиме команда Байдена, поки питання. Але принципи, якими вони керуватимуться, можна точно назвати вже зараз. Це те, про що мріяли такі емігранти, як дід Блінкена. Відкритість, широкі можливості і відсутність упередженості. Коли вони приїжджали сюди, частина з них мали очікування, що зараз почнеться золоте життя. Але водночас люди розуміли, що вони все залишили позаду тільки заради шансу. І це початок родинної легенди про мера Блінкена з Києва. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ванопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».